у новому сезоні. Без нього спокійніше, думали вони. Ну що, як ви тут без мене? Чудесно. Незамінних людей не буває, казали вони. Прошу любити і жалувати наш новий опір. Самі впораємося, вирішили вони. Взрыв в коттеджном поселке. Утопленница обыкновенная. Убит полицейский. Похоже, у нас новый маньяк. Як же вони помилялися. Иванцов, когда на работу придешь? Я тут. Готовь группу захвата. Останься, сейчас будет интересно. Не усложняй. Премьера. С возвращением. Звона. Другий сезон. На 2+2. Ой, звонарь.